Джублик – святиня Закарпаття, місце паломництва, справжня Мекка для християн. 16 років тому дві маленькі дівчинки побачили тут Божу Матір. Але згодом разом з Богородицею діти бачили Ісуса Христа і святого Йосифа. Щорічно на прощу до Джублика приходить більше 10 тисяч віруючих з усіх куточків України та з-за кордону. Вночі зі свічками декілька сотень, а то навіть тисяча людей йдуть по горі, щоб помолитися, щоб в духовний спосіб пережити цю хресну дорогу Ісуса Христа. У новому випуску програми «Культ Лайф» ви дізнаєтесь більше про це святе місце та почуєте розповіді про неймовірні як духовні, так і фізичні зцілення. Дивіться цієї неділі, 9 грудня, о 19:30.